Усі події відбувалися у місті Дубно. Ще кілька тижнів тому неподалік автовокзалу вночі побили місцевого хлопця. Його шпиталізували відразу до Рівненської лікарні у відділення нейрохірургії, адже травми виявилися серйозними та загрожували життю. Ознаки важкої черепно-мозкової травми, забою головного мозку з формуванням внутрішньочерепної гематоми. По життєвим показам в день поступлення було проведено оперативне втручання. На нинішній час стан розцінюється як середньої важкості. Пацієнт практично в повній свідомості. По механізму травми нам зараз це важко оцінити, тому що така картина, яку ми бачили, клінічна і томографічна, вона буває як від удару якимось важким предметом по голові, так і під час падіння, це в нас, ми так говоримо, з висоти власного зросту. Та схоже, версію падіння з висоти власного зросту у міліції поки не розглядають. Адже за кілька днів правоохоронці затримали головного підозрюваного у цій справі – 19-річного Ігора, та відкрили провадження за статтею нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження. Невдовзі його арештували та помістили в ізолятор. Хлопець працював до затримання охоронцем у місцевому кафе, неподалік якого і стався інцидент. Були проведені судово-медичні експертизи, встановлені, що тілесні ушкодження відносяться до категорії тяжких тілесних ушкоджень. У зв'язку з цим була кваліфікація 121 частина 1 Кримінального кодексу України. На даний час особа, яка підозрюється в вчиненні даного злочину, затримана, в подальшому було обрано запобіжний заходи, взяття під варту. Як стало відомо, у сутичці біля Дубенського автовокзалу брало участь до 30 людей. Принаймні, таку кількість озвучують ті, хто там був. Фактично, усі вони можуть проходити у справі як свідки. Слідчі міліції опитали уже кількох, які наче засвідчили, що до побиття молодого чоловіка міг бути причетний Ігор. Є ряд свідчень осіб, проведені з ними слідчі дії. І це нам дає підставу вважати, що саме ця особа вчинила злочин. Через 20 днів після тих подій на зустріч із журналістами прийшли молоді дівчата, які заявляють протилежне. Вони пам'ятають усе, наче відбулося вчора. Тільки не розуміють, чому їх досі не допитували як свідків. Ну, бійка відбувалася приблизно в цьому місці. А Ігор спочатку був в Оріоні. Він охоронець, він там знаходився. Потім, коли почалося все, ніби ця вся... Тут стояла вже велика толпа. Дуже великі скупчення народу. І йому сказали, що тут щось дає, відбувається. Він з тої сторони, від Оріону, він вже йшов ближче сюди. Дівчина впала. Дівчину розвернули, а хлопець впав. Саме, на мою думку, Ігор би не встиг би дойти саме до... Пройти, бо там товпа була, і він би не встиг пройти через ту саме товпу. Матір підозрюваного вважає, її сина навмисно підставили та виставили винним за те, чого він не скоював. В той вечір він був працював охоронцем в барі Оріоні. Він приїхав в годині десь півтретього-третя ночі. В четвертій ранку приїхала міліція. Сказали, що він підозрюється в скоєнні злочину. Сказали, що з сторони потерпілого є свідки, які дійсно бачили, що він це зробив. А наші свідки не приймаються з нашої сторони. Тобто це не важливо вже, бо є свідки з сторони потерпілого. Родина Ігора найняла адвоката, щоб збільшити шанси на звільнення сина. Люди вважають, у них є вдосталь доказів стверджувати, що справа розслідується неналежним чином. Усі ці очевидці, а їх, як я вже говорив, 7 чоловік, в один голос заявили, що до того моменту, поки мій підзахисний підійшов до натовпу, уже потерпілий впав і одержав черепно-мозгову травму. Ось. Тобто ми рахуємо і переконані в тому, що ця людина невинна. Слідство проводиться місцевим міським відділом міліції доволі однобоко. Тобто фактично встановлюються докази винності цієї особи, натомість докази невинності не відшукуються. Навіть розслідування не зробили. Вони просто так викликали його на допит, щоб ще раз допитати, знати точно, що було і як що. Нічого не прийняли до уваги, взяли просто і закрили. Головна претензія в тому, що вони нічого не роблять і треба шукати винного, треба підняти своє заднє місце з крісла і знайти, хто був там і що зробив, скоїв хто цей злочин. Це в наших теж інтересах знайти цю людину. Тим часом у міськвідділі міліції іншої думки. Правоохоронці запевняють, взяли 19-річного хлопця під варту, лише опираючись на об'єктивні докази його можливої причетності до побиття. Якщо у слідчих міліції вистачить таких об'єктивних аргументів стверджувати, що саме Ігор скоїв злочин, студенту може загрожувати в'язниця терміном від 5 до 8 років.